Військовий журналіст Олексій Чубашев задля відбору до елітного підрозділу сил спеціальних операцій залишив вдома дружину і 6-місячну доньку. У нього, як у батька військовослужбовця, дуже мало часу, який він може проводити з дитиною. Позаду вже 3 дні перевірок та тестувань на полігоні сил спеціальних операцій. На етапах медогляду відсіюється 30%. Однак усе найскладніше ще попереду. 5 минут времени. Далі у першому в Україні військовому реаліті-шоу. З міркувань безпеки ми не можемо показувати вам інших рекрутів, інструкторів та військовослужбовців сил спеціальних операцій. Їх обличчя засекречені, а імена змінено. Світанок першого дня для кандидатів розпочинається не з кави. Товариші кандидати, спортивна форма одежди, стройка на плацу. Одягатися кандидатам доводиться швидко і навпомацьки. Жилетки не забудьте. Сьогодні кандидатів чекає новий етап відбору. Тест із фізичної підготовки. Браво, путь! Браво, браво, Не пришитий вчасно номер інструктори так просто не забувають. 3, 4, 80-й считає далі. 80! 2, 3, 4. Перед початком самого тестування проводиться ретельний інструктаж. Зараз для вас буде проведений фізичний тест, який складається з 4 упражнень. Перший – це здача преса. Ви будете здавати 2 минути на максимальний результат. Як ви максимально скільки можете зробити за 2 минути? Наступна база – це здача отжимання. Нас сьогодні підірвали, як я по годиннику замітив, 4:30 ранку. Вивели на плат, пошикували, сказали, що зараз будемо здавати фізо. Витривалість на прес, відтискання 100 метрів і 3000 метрів. Вправи виконують по 3 кандидати одночасно. До 80-го черга доходить хвилин через 30. Виконати натівські нормативи військовослужбовців сил спеціальних операцій Олексієві непросто. Після цього біг на 100 метрів – дитяча забавка. А от 3 кілометри перетворюються на справжні випробування. Якраз біжимо, і стоїть така табличка 3000 метрів. Я вирішив вже час повертатися назад, розвернувся, почав бігти назад. А вже потім згадав, як нас інструктували, що в кінці має стояти інструктор і декілька фішечок, які ми маємо оббігти. Довелося розвертатися і бігти в інший біг. 403. Кандидати, що не вкладаються в нормативи курсу, відраховуються одразу. 51, 52. Задача цієї фази – відбирати кандидатів, які в дальнейшем зможуть пройти кваліфікаційний курс і зможуть працювати в составі груп сил спеціальних операцій. Складним фізо виявилось не тільки для Олексія. Маємо першого бійця, що вибув. Для нього все закінчилось так і не розпочавшись. Відтепер на дошці з'являтимуться номери тих, хто вибув. Сподіваємось, 80-го на ній не буде. Принаймні сьогодні. За першої ж нагоди наш герой біжить у душ та чистити зуби. Однак вже за 10 хвилин усіх кандидатів шикують на плацу для інструктажу. Ви обов'язані носити постійно жилетки, поки вам не скажуть інструктор їх зняти. На всій формі, яка знаходиться на вас в даний момент, завжди повинні бути номера. Ясно? Так. Ми зможемо заставити вас носити номера, бо вам це не подобається. Далі короткий інструктаж від медика. Перспективи лякають. При укусах змій, комах, а також інакших тварин ви повинні одразу звернутися до інструктора і сказати йому про це. Не намагайтеся виховувати свої поранення. Це може пагубно вплинути на ваше здоров'я, а також це буде причиною для відрахування вас з курсу. Я говорю, ви повторяєте громко і чітко. Я уважний до наказів інструктора, виконую їх швидко і точно. Я ініціативний. Кодекс курсанта кваліфікаційного курсу. За декілька днів кожен знатиме ці рядки як отче наш. Я звертаюсь до інструктора тільки з його дозволу. Ну і куди ж в армії без заборон, на які ти сам добровільно і підписувався? Після оголошення всіх заборон і вимог у кандидатів є 2 хвилини, щоб винести все із наметів на плац. В чому проблема забрати речі свої, товариші? Раз! Два! Два!
Так! Я даю вам ще одну минуту, через минуту все стоять в палатки пустые, понятно? Палатка, кроме кровати, матраса, который на них, ничего не должно быть. Роман! Свій номер Олексій чує все частіше. Відтепер до нього звертаються виключно 80-й. 80-й, попу, пустите! У вас нету звання, ви не герой атошник, ви просто кандидат під номером. Раз! Два! Два! Розпочався перший етап селекції. Раз! Раз! Не на голові, а над головою держимо на витягнутих руках. 80-й, вище. Окрім виснажливих фізичних навантажень, у перші ж години кандидати піддаються шаленому психологічному тиску. 36! 37! А ви минута, все п'ем воду! В дальнейшем в вашей работе будут такие моменты, когда будет очень тяжело и водички не будет. Вода, она как бы с медицинской стороны является первым необходимым источником обогащения организма воздухом, выводит токсины. После физических нагрузок она очень хорошо снимает боли в мышцах. Олексій явно виснажений. Сил немає навіть на спілкування із знімальною групою. Живой? Зараз кандидати мають вивернути всі свої речі просто на плац. Обхитрили самих себе. Ми думали підготуватися, щоб у нас були рюкзаки потрібної ваги, але від нас поки що цього ніхто не вимагав. Сьогодні виконали купу вправ з цією вагою. Могло бути значно легше. Труси, шкарпетки і навіть рушники опиняються в піску. Це діється для того, щоб убедитися, що у чоловіка дійсно немає запрещених речей. У такий спосіб інструктори ще відфільтровують непотрібне на період селекції спорядження. Загалом для проходження відбору влітку вам потрібні головний убір, штани і 2-3 пари, кітель, бойова сорочка, шкарпетки 5-7 пар, футболки і труси не менше ніж по 5 штук, шорт, фліс, парка, легкі рукавички, комплект Гортекс, берці 2 пари мінімум, кросівки, гумові капці, рюкзак, транспортна сумка-баул, спальний мішок, каремат, пончо, фляга, чашка, виделка, запальничка, паракорд 10 метрів, мультитул, ніж, ліхтарик налобний та звичайний, захисні окуляри, компас, лінійка, транспортер, свисток, блокнот, ручка, олівець, перманентний маркер, іголка-нитка. Кандидати не встигають вивернути речі, як покарання чергова прокачка і фактичне заливання їх водою. Чемпіонат ССО по випиванню води на швидкість. Три хвилини на полторашечку. Вилив воду! Ви ще воду пройшли! Полтори минути осталось! Такої кількості води організм Олексія не витримує. Відсортовування та перевірку речей завершено. Будь-які знеболювальні та інші медикаменти заборонені. Так само, як і спортпід чи вітаміни. З собою можете мати хіба еластичний бинт та бактерицидний пластир. Гроші, документи та інші цінності на період селекції заберуть на зберігання. У тому числі і телефони. Але перед тим у кандидатів є можливість востаннє зателефонувати близьким. Сонечко, у нас забирають телефони. Я десь 2 тижні не буду на зв'язку. Я вас дуже люблю, обіймаю. Всі від мене Даніелу. Всього вам найкраще. Моліться за мене. Вже після обіду Олексій та інші кандидати відпочивають у лісі. Є декілька хвилин привести в порядок спорядження та доглянути за ногами. Якщо кандидат має слабу мотивацію, такі кандидати зриваються. Зразу б'ють в колокол і закінчують фазу відбору.
Перший день селекції по факту вже закінчився, хоча хто його знає, що ще вигадують наші інструктори, фантазія в них багата. За перший день пішло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім чоловік. Дві години сну і знову підйом. Усіх кандидатів з рюкзаками ведуть у невідомому напрямку. Одразу троє претендентів не витримують і б'ють у дзвін. Загалом у перший день селекції вибувають 11 кандидатів. Чи подолає Олексій найдовший у своєму житті марш у невідомому напрямку? О, Жека, привіт! Наконец-то. З якими перешкодами зіткнеться наш герой на шляху до омріяного підрозділу? Сержант, довіряєш? Продумаєш.